Ювілейна дата 90-річчя із дня створення Одеської філармонії збіглась з початком 174-го філармонійного сезону. А отже, розпочнеться він одразу на високій ноті – фестивалом, який назвали «Філармоніссімо». На думку його організаторів, ця назва відбуває масштаб та значущість подій для міста. З нагоди ювілею обласна адміністрація вирішила підтримати ініціативу колективу в прагненні присвоїти установі ім'я видатного скрипаля 20-го століття – нашого земляка Давида Ойстраха. Я вважаю, що всі ми маємо проголосувати за це рішення, тому що ця геніальна особистість і наша філармонія, вони тісно пов'язані між собою, і це надасть ще якоїсь такої родзинки присвоєння імені Ойстраха нашій філармонії, якби замкне оце творче коло. Одеська філармонія пропонує для одеситів програми, в яких кожен слухач знаходить для себе щось цікаве. Будь-то літературні вечори, фортепіанна чи симфонічна музика, народні мелодії або концерти відомих естрадних виконавців та колективів. За словами директора Галини Зіцер, філармонія сьогодні без перебільшення є головною концертною організацією міста та області. З 30 вересня по 6 жовтня на сцені Великої зали пройдуть 7 концертів, які охоплять всю творчу палітру життя артистів і колективів філармонії. Мы фестиваль открываем, безусловно, мы, в общем-то, и не могло быть по-другому. Работа из нашего всемирно известного, всемирно, не боюсь этого слова, известного нашего пианиста, заслуженного артиста Украины Сергея Терентьева и камерного оркестра Одесской филармонии под управлением заслуженного артиста Украины Игоря Леонидовича Шерука. Сегодня не зря его он носит звание «Маэстро шелковые пальцы». Он сегодня действительно всемирно, я даже не знаю, есть ли такая страна, где он не был с концертами. Он был во всех странах мира. 3 жовтня фестиваль «Філармоніссімо» запрошує поціновувачів музики на концерт, до якого увійшли світові музичні хіти. 5 жовтня заплановано концерт учнів музичної школи імені професора Столярського «Молоді вундеркінди». У той же день свою виконавчу майстерність продемонструють ансамбль української музики «Чайка». Завершить фестиваль 6 жовтня урочиста церемонія нагородження колективу та гала-концерт. Під час прес-конференції анонсу директорка закладу повідомила, що в недалекому майбутньому будівлю філармонії чекає велика реставрація. Згідно з програмою, велика реставрація. Ця історична будівля, яка була побудована у 1899 році, потрапила до загальнодержавного списку, а отже роботи з реставрацією будуть фінансуватись бюджетним коштом. Ольга Глечик, Денис Руць, інформаційна служба новин.